Луцьку правоохоронці затримали організатора незаконного каналу переміщення чоловіків призовного віку. Як стало відомо сайту новин Луцька і Волині, конкурент з власних джерел, ним виявився Ігор Степанович Федорук із Камінь-Каширщини, який, до слова, ще й очільник місцевої проросійської партії «Україна вперед», яка перебуває у стадії припинення. Відтак 24 травня у Луцьку поліцейські затримали Ігоря Федорука, організатора трансферу під час отримання 20 тисяч доларів США. За даними правоохоронців, він організував схему з переміщення чоловіків призовного віку, які намагалися уникнути мобілізації на військову службу. Фігурант оформлював їх водіями, що надалі дозволяло особам безперешкодно виїжджати за кордон. Вартість такої послуги становила 10 тисяч доларів США. Нині йому вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. До слова, за незаконне переправлення осіб через державний кордон України чинним законодавством передбачена відповідальність – позбавлення волі терміном від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк від 3 років з конфіскацією майна.